8 грудня церква в календарях згадує святого священомученика Климента, папу римського. Після святого Петра його наступником на римському папському престолі, що правив усією Христовою церквою, був Лин. За ним Анкелит, а далі Климент. Він обійняв римський престол в 90-му році. Його повчання діяли великі чудеса і навертали в Римі багатьох, а часто і високі царські достойники спішили до катакомб і приймали святе хрещення. За це імператор Траян заслав святого Климента до Херсонесу Таврійського. Сюди вже було заслано багато християн, з яких святий папа мусив тяжко працювати в каменоломнях. За його молитвою зі скали чудесним способом витекло джерело доброї води, і нею святий Климент охрестив сотні поган, яких навернув до Христової віри. За це імператор наказав утопити святого мученика близько 101-го року в морі.